Молись, прости и выслухай мо святого Евангелия мерси. И духови твоему. Від Матея святого Евангелия читаю. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо. Сказав Господь своїм учням: «Усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий». Слава тобі, Господи, слава тобі. Я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Місяць травень є місяць, присвячений Богородиці. І протягом цілого місяця травня ми молилися молебень до Пречистої Діви. І тут спереду, перед тетраподом, ми виставили ікону Почаївської Богородиці, і ми про неї вже говорили. Про її історію, про її чуда. Сьогодні до почитання під час молебню ми виклали інший образ. Образ Ісуса Милосердного. Ікону Божого милосердя. Цю ікону ще називають «Ісусе, довіряю тобі». В англійській мові «Image of the Divine Mercy». Це зображення Ісуса Христа створене за богонатхненними вказівками Святої Католицької Церкви, а саме Фаустини Ковальської. Згідно із щоденником святої Фаустини Ковальської, яка вела його, 22 лютого 1931 року у своєму видінні вона побачила Ісуса Христа у білих шатах з піднесеною для благословення рукою та з двома променями, які виходили з його серця. Через хвилину він наказав сестрі намалювати цей образ достеменно так, як вона його бачила, та з підписом «Ісусе, довіряю тобі». Почитання образу мало відбутися у першу неділю після Великодня. Обіцяю, що душа, яка віддаватиме пошану цьому образу, не загине. Обіцяю також вже тут, на землі, перемогу над ворогами, особливо в годину смерті. Я прагну, щоб було свято милосердя. Хочу, щоб цей образ, який вималюєш пензлем, був урочисто посвячений у першу неділю після Великодня. Ця неділя має бути святом милосердя, сказав Ісус святій Фаустині. Спочатку свята сестра Фаустина не знала, що означають два промені, які линули з серця Ісуса. Але через деякий час отримала роз'яснення. Промені на цьому образі означають кров і воду. Блідий промінь, світлий промінь, означає воду як джерело виправдання та очищення для грішників. А червоний промінь означає кров, що є життям душ, кров Ісуса. Промені з'явилися в той момент, коли вояки пробили серце розп'ятого на хресті Ісуса. Вони захищають душу від осуду Бога, від Його гніву. Також під час об'явлення Ісус наголошував на необхідності довіри до Божого милосердя, без якої поклоніння втрачає сенс. Саме тому на образі є напис «Ісусе, довіряю тобі». Душі, які визнають святість та справедливість Господа Бога, мають також вірити у Його доброту, милосердя та прощення. Відомо в історії фактично два образи. Перший образ
Сестра Фаустина, яка не вміла малювати, звернулася до свого духовного провідника, священика Михайла Сопочка, з проханням про допомогу. На початку 1934 року отець Михайло Сопочко знайшов у Вільно художника, який зміг би створити цей образ і сплатив йому за роботу. Цим художником виявився професор Євгеніуш Марцін Казіміровський. Помешкання і майстерня Казіміровського знаходилися в тому ж будинку, де мешкав отець Сопочко. Сестра Фаустина, яка весь час роботи над образом перебувала у Вільно, приходила до майстерні художника, аби переказувати подробиці стосовно вигляду образу. Робота тривала близько півроку. Твір було закінчено у червні чи травні 1934 року. Перший раз образ Милосердного Ісуса було виставлено для огляду на три дні – з 26 по 28 квітня 1935 року в Острій Брамі у Вільно. 28 квітня 1935 року була першою неділею після Пасхи, тобто днем, який через видіння Святої Фаустини мав стати у подальшому святом Божого Милосердя. 4 квітня 1937 року, за згодою митрополита Віленського, архієпископа Ромуальда Ялбжиковського, образ Наймилосерднішого Спасителя було виставлено у храмі святого Міхала у Вільно з боку головного вівтаря. У 1948 році церкву святого Михайла було закрито радянською окупаційною російською владою. Образ Ісуса Милосердного встигли викупити парафіянки храму, після чого сховали його на горищі. Якийсь час ікона знаходилася на складі храму Святого Духа. У 1956 році, після повернення з кількарічного ув'язнення у радянському таборі, священник отець Юзеф Грасевич, приятель отця Сопочка, вирішив відшукати цей образ. Отець Грасевич дістав дозвіл дошпастерювати у Новій Руді, селі у Білорусі. Саме сюди він вивіз ікону Ісуса Милосердного, яка залишилась у місцевій церкві наступні 30 років. У 1970 році радянська влада вирішила зробити з храму у Новій Руді склад. Все, що вивозили з ліквідованого храму, потрапило до іншої парафії, але високовміщений образ залишився на своєму місці. Отець Сопочко, який в цей час знаходився і жив у Польщі, нічого зробити не міг. Отцю Гарасевичу довелося покинути парафію, а жоден священик з Білорусі не зважився прийняти образ до себе. На долю цієї ікони вплинула і заборона культу Божого Милосердя, яка була запроваджена у 1959 році. На багато років образ Ісуса Милосердного залишився у спустошеному храмі і дивом не був знищений. У листопаді 1986 року вночі таємно з допомогою посвячених у справу черниць Матері Божої Милосердя Остробрамської образ було знято з підрамника, скручено і тієї самої ночі перевезено у Гродно, а потім до храму Святого Духа у місті Вільнюс, Прибалтика. Там було проведено не дуже вдалу реставрацію ікони. І тільки у квітні 2003-2004 року було проведено ґрунтовну реставрацію та консервацію образу. З нього усунуто всі домалювання і плями, що виникли внаслідок вологості, і які раніше вже хтось пробував усунути хімічними засобами. Консервацію образу здійснила пані Едита Гранковська-Червінська із Влоцлавка, консерватор творів мистецтва і випускниця факультету образотворчого мистецтва університету у Туроні, Польща. 2004 року центральним осередком згромадження сестер Ісуса Милосердного у Вільнюсі митрополит Вільнюський призначив діму, якому колись був намальований перший образ Божого Милосердя. 3 вересня 2005 року первісний образ Ісуса Милосердного вшановується у санктуарії Божого Милосердя у Вільнюсі. Проведені вченими заміри довели, що основні риси обличчя та пропорції тіла на іконі збігаються з відбитком Ісуса на Туринській плащаниці. Інший образ. Образ пензля Хили. Санктуарій Божого Милосердя у Кракові
лагівниках з образом Ісуса. У 1943 році, через 10 років після створення першого образу Ісуса Милосердного у Вільно та 5 років від смерті сестри Фаустини у Кракові, до згромадження сестер Матері Божої Милосердя звернувся художник Адольф Хила. Він прагнув намалювати якийсь образ, аби подарувати його для монастирської каплиці, як подяку за врятування родини під час війни. Сестри запропонували йому намалювати образ Ісуса Милосердного. Як зразок представили художникові репродукцію першого образу, намальованого Євгеном Казиміровським за участю сестри Фаустини. Але художник намалював образ за власним задумом. Оскільки цей твір за розміром не пасував до вівтаря в каплиці сестер, мати Ірена Книжанковська замовила другий образ. Ця ікона була посвячена і розміщена у монастирській каплиці згромадження сестер Матері Божої Милосердя у Кракові у 1944 році. Навіть під час заборони поширення культу Божого Милосердя з дозволу краківського архієпископа Базяка цей образ Ісуса Милосердного вшановувався вірними. Цей образ є відомим і називають його краківський образ Божої милості, оскільки він зберігається у святилищі в Кракові. Тут у нас у храмі ми маємо також ікону Ісуса Милостивого. Ікона також має усі елементи об'явлення, які засвідчила сестра Фаустина. Але ікона є зображена, власне, в цьому іконописному східному стилі, тому ми її виставили, власне, для почитання під час цього місяця червня, коли ми вшановуємо Ісуса і Його любов. Коли ми в особливий спосіб застановляємося над Божою любов'ю. Бог любить людину. Його серце наповнене любов'ю. Серце Богочоловіка. Бо саме серце Ісуса з Його грудей виходять ці два промені. Як знак того, що Бог завжди готовий і приймає покаяння людини. Що Бог завжди готовий і приймає людину, щоби дарувати їй зцілення. Зцілення найперше у тайні хрещення. Зцілення, яке отримуємо також у святій тайні Євхаристії. Бо Христова жертва, відкуплення Ісуса на Христі, стосується усіх і кожного. Ісус відкупив усіх людей. Бог дає людині пропозицію своєї любові. Важливо, щоб людина зрозуміла, який дар дає Бог їй, і вміла відповісти власною любов'ю на любов Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!